Єдине село, яке може похвалитися абсолютно повним забезпеченням інфраструктурою, як в місті. Тут є все, що потрібно для життя, і навіть більше. Транспортне сполучення з містом одне з найкращих в передмісті Рівного. 2 напрямки маршрутних таксі, які курсують кожні 20-30 хвилин в місто. Автобусний маршрут, тролейбусне сполучення, залізничне сполучення. І головне – щирі та привітні люди. Через все село протікає річка Устя, яка очищує свої води вверх по течії в заплавах Великого Олексина. В центрі села річка обтікає острів, на якому розміщена культурна пам'ятка 15 століття Церква Миколая Чудотворця та монастир. Одразу на межі з селом знаходиться ботанічний заказник державного значення – Вишнева гора. Наш будинок знаходиться всього в 300 метрах від заказника. Оптимальна площа 75 метрів квадратних дозволяє суттєво економити на енергоресурсах. А якісний готовий ремонт ззовні та всередині будинку дає можливість насолоджуватися життям вже, без думок про витрати на ремонт. У будинку розміщено 2 спальні по 15,6 метрів квадратних кожна. Кухня з переходом в зал 23 метри квадратних. При потребі зал можна легко відгородити і зробити ще одну кімнату. Санвузол з якісною сантехнікою 6,7 метрів квадратних. Технічне приміщення котельні 3,8 метрів квадратних. Ділянка 5 соток оптимально забезпечує потребу в вільному просторі і огороджена з 2 сторін забором. Робоча зона двору встелена бруківкою. В будинку є всі комунікації. З питань щодо продажу телефонуйте 097 309 19 26.